Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки». У своєму останньому влозі я показувала деякі відливанти, які мені вислала моя підписниця Євгенія, за що я їй дуже вдячна. І взагалі-то Євгенія запропонувала вислати мені свій відливант аромату iStar, Ангел iStar, той, який лімітка, і той, який я прогавила і не купила в свій час за нормальні гроші, поки він ще був у вільному доступі, можна було, в принципі, купити його і не страждати, так сказати, але я в той час якось не оцінила всю красу того аромату, я тоді не цікавилась інжирами, ну, одним словом, прогавила. І от завдяки Євгенії в мене тепер є відливантик, я його притримую до теплої погоди, але докупи з цим ангелом Євгенія поклала мені ще декілька відливантів, і я вирішила, чому б а не записати аж цілу рубрику «Ваші посилки», заодно поділитися своїми враженнями. Отже, друзі, перший аромат, який я рознашувала, з яким я познайомилася, це бренд Maison Margiela, той, який репліка, та? Аромат називається Patch Valk, напевно так, ну, все буде написано, як завжди. По правді сказати, я не є поціновувачем даного бренду. Колись мені пощастило потрапити в Sephora, і там були представлені аромати даного бренду. Я не пам'ятаю, десь з десяток, напевно, парфумів. Я фактично всі попробувала, мені здається. У мене навіть відео є на каналі, де я коротко розповідаю про кожний аромат там. І я пам'ятаю, що мені сподобався парфум, який пах костром, пах ось цими гілячками, такими, знаєте, дровами якимись сухими. Ну, от реально пах костром, дуже прикольний аромат, щось там з джазом зв'язано, я не пам'ятаю точно назву, мені здається, щось там, чи джаз-клуб, щось ось таке. Все, більше я нічого не пригадаю, для мене, ну не вразило, тим словом, мене ці парфуми. Що на рахунок цього? Як на мене, тут багато жасмину, хоча насправді його тут нема. Да. Я носила цей парфум, зовсім не дивилась в піраміду нічого, просто от рознашувала. І вже перед тим, як сісти записувати це відео, я пішла на фрагрантику, пішла в піраміду, тому що мені потрібно було фотографії флаконів для того, щоб вам вставляти. І, звичайно, що я подивилась піраміду і побачила, що, виявляється, немає там ніякого жасмину. Це дуже дивно, тому що, ну, от мені просто пах цей жасмин на протязі от всього звучання парфуму. До речі, він досить такий стійкий, досить шлейфовий. Ну, годин, напевно, 5, він от реально шлейфив, принаймні, з мого зап'ястку. Жасмин, як на мене, іланг-іланг, який я не люблю в парфумерії, але, відверто сказати, тут я його особливо не розпізнала. Тому що він от вкупі з цими, з іншими квітами з ось цього букету. Такі от, для мене це все ж таки білоквітковий аромат з домішками жовтих квітів. І такий собі дисонанс, ну от як на мене, тому що з одного боку такий натяк на ретро, ось цей ланг-іланг, цей жасмин, який мені вважається, для мене це таке трішечки ретро-звучання, от коли я слухаю цей парфум. А з іншого боку, кокосове молоко, і геліотроп, да, пудровий геліотроп. От такий собі дисонанс. Одним словом, парфумер, до речі, Жак Кавальєр цього парфума, аромат такий важкуватий, неоднозначний для мене, того, що все ж таки, ну, я схиляюсь до того, що аромат більш таку в ретрову якусь таку сторону іде, особисто для мого носа. Тим не менше, я відчуваю тут кокос, я відчуваю тут такий пудровий геліотроп. Зазвичай я люблю пудровий геліотроп, не обов'язково пудровий, він пудрить часто, та? Я люблю геліотроп в парфумах, я не завжди його розпізнаю, але, як правило, якщо в ароматі є геліотроп, мені подобається цей аромат, і останнім часом я цікавлюсь нотою кокоса, але, тим не менше, не вразив мене цей парфум, одним словом, якось, ну, от, не моє. Далі, наступний аромат, з яким я познайомилась, він мене приємно вразив, напевно,
Це бренд Loewe і аромат, який називається Есенція, напевно. Це чоловічий парфум. І це така зелена історія. Тут дуже багато зеленини, такої шоршавої зеленини. Терпкої, трішечки гарячої навіть. Я тут відчуваю найяскравіше полин. Розношуючи цей аромат, я не знала, що в піраміді, тобто я просто його рознашувала і розуміла, що він дуже цікавий. Зараз мене дуже цікавить ось це направлення таких зелених ароматів, природних ароматів. Я просто кайфую зараз від такого направлення, і цей аромат мені так само сподобався. Коли я пішла в піраміду сьогодні, я просто була шокована того, що вона реально вражає. Там чого там тільки немає. Ну, там дуже багато всього. Я от запам'ятала, записала собі тільки дубовий мох, гальбанум, лаванда, шкіра, той самий полин, який я відчувала. Ну, тобто, ну, купа всього. Я не впевнена, що тут розпізнаєш купу всього. Ну, аромат цікавий, реально цікавий. Такий полин, який не занадто гіркий, але такий трішки якби першить. Ну, сподобався аромат такий незвичний якийсь, так. А наступний аромат від бренда Lalique, який називається Soleil. Була вже я знайома з цим парфумом. Я пам'ятаю, що колись в магазині я його тестувала дуже-дуже давно. І мене він не вразив. Я не пам'ятаю, чи попадав цей парфум вже в цю рубрику «Ваші посилки», чи колись я його прям так рознашувала. Мені здається, що ні. Що я його пробувала тільки в магазині. І тоді він мені здався таким дуже солодким, цей попосліпательним, так, як ми кажемо. Якось я за нього забула і взагалі викинула його з голови, того, що ну, взагалі, бренд Lalique мені дуже до вподоби, але саме цей парфум мені здався занадто солодким. І недавно, декілька місяців назад, ще коли було дуже холодно, щось я загорілася цим ароматом. Думаю, чи я його побачила по якійсь такій адекватній ціні, чи що. Думаю, треба купити, він такий солодкий, ну, мені здається, він такий шлейфовий. Його тоді багато хто хвалив. Я десь сказала, що мене він не вразив, чи у відео, чи в інстаграмі, от я не пам'ятаю. І мені багато людей написали, та ви що, це класний парфум і так далі. Думаю, ну, може, я щось не поняла, ну, мене він тоді не вразив. От я от декілька місяців назад якось так навіть роздумувала над покупкою, і ось завдяки Євгенії з'явився в мене цей аромат, і ніякої покупки не буде, не куплю я собі цей аромат, він, ну, дуже солодкий, ну, правда, ну, це просто, ну, він непоганий, але, можливо, от пару місяців назад, там, 3-4 місяці назад, можливо, я б його і купила. Але зараз я шукаю, як я вже сказала, щось природнє, щось зелене, щось таке. І таке солодке мені вже воно не хочеться. Гарячий. Я би навіть сказала такий розпечений, такий на сонці, знаєте. Тут дуже багато цукерок. І в піраміді, до речі, там праліне. І здається, ще щось солодке. Ну, багато солодких різних нот. Для мене цей аромат трішки шипить. От як, знаєте, якийсь такий напій. Солодкий, шипучий напій. От щось тут таке от присутнє. От. Дякую, що вберегли від покупки. Принаймні зараз. Наступний аромат дуже цікавий. Я взагалі вперше дізналась, що є такий аромат. Ой. Ну, я скажу назву. Baby, напевно, Dreams. Щось таке. Мені дуже сподобався цей аромат. Ніде я його не знайшла, ну, крім, звичайно, фрагрантики. Він так само солодкий, але це солодка троянда. А я троянди, як ви знаєте, дуже люблю. Хоча зараз я не шукаю солодких троянд, я шукаю таких садових, без лишнього ось цього такого солодкого наклону. Він дуже гарний, він дуже звінкий. Тут тендітна солодка троянда, як я вже сказала. Така, знаєте, як цукерочка.
По мірі розкриття аромату до цієї такої солодкої цукеркової троянди доєднується така шершава ірисово-фіалкова пудра. Мені от сподобався. Такий він ніби і простий, але за рахунок ось цього шершавого і такої пудровості, мені він цікавий. Сподобався цей аромат. Так, їдемо далі. І наступний аромат від Лабораторію Ольфактіво, Need You, напевно, так називається. Ну, це аромат невидимка для мене, тому що я одразу зрозуміла, що це якесь щось молекулярне, це оці амброксани, які я, на жаль, не відчуваю взагалі. Ну, майже не відчуваю в цьому ароматі. Ну, можливо, я відчуваю трішечки перчика якогось. Я дивилась піраміду, і там є перчик, він червоний, так. І все. Це якась перша молекула, ну от щось таке, що я не чую, розумієте? Для мене це аромати невидимки, я їх не розумію. Так, наступний аромат від бренду Монталь, який називається Arabian Тонка. Це просто капець, який він стійкий. Який він шлейфовий, ну я не знаю. Цей аромат, я наносила його на руку. Я з ним ходила, я його відчувала. Я думала, що він мене буде. Як сказати, він мене не те, що дратував, він мене не дратував, але я все чекала, я була в очікуванні, коли він мені набридне. Того, що він, ну, він занадто яскравий. Це той аромат, який втомлює, розумієте? Але ну, так як в мене немає бутля, так як в мене оцей відливантик, і я зробила один маленький пшик собі на зап'ясток, я просто чула цей аромат безкінечно довго. Мало того, чи більше того, а я приймала ванну. Я приймала ванну, це довга процедура, займає зазвичай багато часу. І я в ванні відчувала цей аромат. Мені здавалося, що я його просто не змию з себе. Тобто, весь час, який я була в ванні, цей аромат був присутній. Тобто його не змиєш. Ну, звичайно, я не шурувала там це місце, але ну. Все рівно ти приймаєш ванну, ти знаходишся в воді, ти якісь скраби використовуєш і так далі. Цей просто аромат, він як прибитий, розумієте? Ну, це не стільки голосно. Про що цей аромат? Це солодкий ут, в першу чергу. Класичний набір ут, шафран, троянда. Трішки амбре, можливо. Але сюди додали дуже багато сахару і дуже багато бобів тонка. Тобто аромат, ну, просто супер солодкий. Це такий солодкий ут. Таке враження, що це якась така геляка, щось таке дерево якесь, яке можна їсти. Тобто його прямо ножом хочеться різати. Настільки він густий, цей аромат, настільки він солодкий, як щось таке їстівне, дуже-дуже густе. Він непоганий, але це тумач. Ну, він просто, ну, мега заповняючий. Так, ну і ось у нас гвоздь програми. Це, власне, Мюглєр, Ангел Айстар. Там, здається, ананас. Я путаю цей ананас з інжиром. Я відчуваю тут інжир, я не знаю. Для мене це гарний, прохолодний інжирний парфум. Можливо, з якимось кокосиком ще. Все. Ананаса я не відчуваю. Дуже класний аромат, дуже такий життєрадісний, веселий, дзвінкий. Приємний, так як я знаходжусь в пошуках зараз. Не те, щоб в пошуках, ну просто мені цікаво рознюхувати різні аромати з інжиром, тому що ця нота мене зараз дуже цікавить. Так от, цей аромат для мене про інжир, хоча там ніякого інжиру немає. Класний. І останній аромат, який в мене є так само від Леванті, це Іділь в туалетній воді від Герлен. Ну, це краса, друзі, це краса. І знаєте, ось це от просто. Як це сказати? Не годна згадати це слово українською мовою. Злочин. Це просто злочин, що Герлен забрали оці флакони, які переважна більшість споживачів або поціновувачів любило і все позаливали в ці бджілки. Ну, не знаю, для мене це так якось безлико. Ну, от якраз така, знаєте,
родзинка бренду була в цих флаконах, таких просто ну шикарних, і мені дуже шкода, що Іділь випускається, але він випускається в цих бджілках. Я не знаю, наскільки там реформований аромат чи ні, але він дуже гарний. Для мене особисто це аромат про бузок і про мускус. Ну і півоні, трошечки півоні. Хоча я не люблю півоні в ароматах, тому що зазвичай вони мені всі синтетичні, вони не справжні, вони просто ну ніякі. Тут я відчуваю півонію не голосну, тобто вона не лідирує, але тим не менше я її відчуваю, і вона приємна, вона така справжня. І ви знаєте, от у мене тут написано, я його просто не наношу, та просто нюхаю з цього пульвика. На старті аромат стартує конвалією. І знову ж таки, приємною конвалією. Зазвичай конвалії, вони так індолять, або ну, вони такі, теж якісь такі ретро мають відтінки. Тут ні. Тут така красива зелена конвалія, і далі це все трансформується в бузок, в мускус такий приємний, і півонія. Гарний аромат, особливо на весну, просто ну, дуже-дуже красивий. Він не надто стійкий, до речі. Мені здається, години три буде сидіти, і все. Ось такі аромати, з якими я познайомилась цього разу. Дуже вдячна Євгенії і вдячна всім моїм глядачам за те, що ви підтримуєте мій канал. Я закликаю вас продовжувати це робити. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, я буду вам дуже вдячна. І бажаю всім всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Па-па!